Солодощі та гарний настрій. Напередодні Дня Святого Миколая малечі вручають подарунки. Уділили кожному внимання, спасибо за це. Кожен дитина отримав подарунок, кожен з удовольствием їхав сюди. Для нас це дуже цінно, для нас це дуже дорого. Спасибо за хороші, приємні відзиви о нас, о широкінцях. Ми дуже благодарні вам, що ви о нас пам'ятаєте. Найприємніше – це відчуття постійної підтримки, говорить представниця громадської організації «Порятунок Широкиного» Тетяна Подобнея. Сладості багато не буває, як говориться. Діти відносяться до цього трепетно, тим більше в канун Миколая, який в сапожик опять потрудився положити нам ці подарочки. Нам дуже приємно, що в черговий раз ми не забуті. Акція «Світло віри в очах дитини» проводиться третій рік поспіль за підтримки народного депутата Вадима Новинського. Чтобы родителям подарить надежду на позитивные, хорошие изменения в их жизни, в их семьях, чтобы Новый год был благополучным, радостным, принес побольше хороших, позитивных моментов, добра. Святой Николай, мы как его надежные партнеры и помощники подарки передали. Загалом до Дня Святого Миколая фонд Вадима Новинського передав дітям 5000 подарунків. Максим Чумак, Артем Карабицький, інформаційна програма «Дзеркало».